Вітаю в ефірі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Залізничне сполучення повертається. Квитки на потяги тепер можна купити в залізничних касах, які запрацювали на всіх вокзалах країни. У Дніпрі знов відкрилися дитсадки. Табу на м'які іграшки, малечі міряють температуру кожні 4 години. У Дніпрі на вулиці Яворницького спилюють дерева. У міськраді кажуть, існуючі насадження старі і заважають реконструкції вулиці. Нові випробування. Найкраща легкоатлетка Дніпропетровщини Анна Рижикова повернулася з Португалії і поки що тренується вдома. На стінах замість килимів – картини збитого кахлю. Такі шедеври створює талановита дніпрянка. І тепер про ці та інші події більш детально. Залізничне сполучення повертається. Квитки на потяги тепер можна купити в залізничних касах, які запрацювали на всіх вокзалах країни. Про це повідомляють у прес-службі «Укрзалізниці». Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, поруч з касами антисептики, нанесена розмітка для забезпечення дистанції між пасажирами. Пасажирам, які будуть звертатися до кас без масок, квитки продавати не будуть. 26 травня відкрили продаж квитків на 5 швидкісних поїздів. Дів Інтерсіті, які відправляться з 1 червня, сьогодні відкрито продаж ще на 9 поїздів дальнього сполучення. Ми вдома заказали на 1 число, тобто в електронному віді, а сюди прийшли і взяли на 5 назад. Дніпро, Кіровоград, Кропивницький. Все взяли, Дніпро-Одеса поїзд. В вагоні 2 місця тільки, якщо це купе, 2 місця. Вот. Все добре, все в порядку. На Дніпропетровщині запрацювали майже 200 дитячих садочків. Двері для малечі відчинили 150 дошкільних закладів Кривого Рогу, 8 Магдалинівського району, 13 дитсадків відкрилися у Дніпрі. Зранку і кожні 4 години дітям проводять температурний скринінг. Працівники провітрюють та дезінфікують приміщення. Із груп прибрали м'які іграшки, багаторазові рушники та килимки з довгим ворсом. В обласному департаменті освіти, кажуть, групи зараз заповнені на третину. І коли дозволятиме погода, діти здебільшого гулятимуть на свіжому повітрі. Заняття у нас не будуть проводитися в тому режимі, в якому вони проводились. У нас згідно програм дошкільного віку і груп раннього віку проводилось 2-3 заняття кожен день. Тепер ці заняття будуть проводитися всі в ігровій формі, тільки на майданчику. В групах діти займатися не будуть. Діти будуть максимальний час проводити на свіжому повітрі. Відкривають і небо. У МОЗ назвали умови відновлення авіаперельотів. Авіасполучення планують запустити з 15 червня. Але прибулі до України повинні будуть самоізолюватися на 2 тижні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. При цьому міністр нагадав, українці можуть виїздити до країн ЄС і Білорусі автомобільним транспортом без жодних обмежень. Якщо ми говоримо про авіасполучення, то згідно того плану виходу з карантину, пом'якшення карантину, який був затверджений урядом, воно відновлюється починаючи з 15 червня. ДТП на Новому мосту. 4 автівки стали причиною затору на центральній переправі Дніпра. Volkswagen врізався у Рено. Той, у свою чергу, намагаючись уникнути зіткнення, зачепив інший «Фольксваген». Потім в них в'їхав «Субару». За словами патрульних, причина ДТП – недотримання безпечної дистанції між автівками під час руху. Обійшлося без потерпілих. Затор, який утворився через автотрощу, розтягнувся на 3 кілометри – від мосту до вулиці Калинової. У Дніпрі на вулиці Яворницького спилюють дерева. Поблизу парку Шевченка їх стало менше на 75. Під пилкою пішли акації, клени та липи. У міськраді, кажуть, існуючі насадження старі і заважають реконструкції вулиці. Натомість, за проєктом, скоро на цьому місці з'являться нові дерева. У планах зробити вулицю пішохідною. Місцеві ж не підтримують таку ідею та кажуть, вирубка незаконна. Подробиці дізнавалися наші журналісти.
У Дніпрі реконструюють вулицю Яворницького. Проводити ремонтні роботи заважають дерева, тому йдуть під спил. Проте не всім мешканцям це до вподоби. Кажуть, прокинулись від скрежету електропилок і про початок робіт ніхто не попередив. Мені це дуже не подобається. Я розумію, що зараз гибнуть сотні птичих сімей, тут білки у нас живуть. Я не розумію смисла того, що робиться, тому що не було ніяких гражданських обсуждень. Я не знаю, як необхідна пішохідна зона, мені, в общем-то, все одно. Ну, то, що пилять дерев'я, тобто ні тіні, ні воздуха, ця вся грязь буде садитися на нас, вместо того, щоб це все деревьями, так сказать, переводилось в нормальне состояние. Это все будет, мы этим всем будем дышать. Не розділяють вирізку дерев і екоактивісти. Запевняють, реконструкції вулиці мали передувати громадські слухання. Начебто усе в порядку. Тобто у людей є тендер, за тендером є переможець. У переможця є документи на спил дерев, є акти огляду, є всі печатки. Тобто всі частини законно. Але якщо взяти це перед цим, тобто саме рішення про цю процедуру, то само рішення вже поза законом. У міськраді кажуть, згідно з актом обстеження зелених насаджень, 75 з 95 дерев аварійні та становили небезпеку для людей. Могли впасти від пориву вітру. Всі дерева, які видаляються в нашому місті, спочатку обов'язково обстежуються комісійно. Потім акт обстеження передається до обласної екологічної інспекції, яка є міністерською вертикаллю і не підпорядкована Дніпровській міській раді. Тільки після того, як обласна екологічна інспекція підписує акт, цей акт передається в роботу. На цій ділянці у планах дерева не тільки рубати, а й висаджувати. Після реконструкції на вулиці Яворницького з'являться 65 дубів та сотні кущів. Повністю оновити вулицю планують вже до кінця 2020-го. Вона стане пішохідною. Для містян поставлять лави, облаштують зелені острівці, врахують і потреби людей з інвалідністю. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Троє померлих у Кривому Розі. Пішли з життя троє хворих на COVID-19. Нещодавний спалах коронавірусу вклав на лікарняні ліжка 14 жителів міста. Згодом 9 з них адміністрація лікарні відправила додому на самоізоляцію. У результаті двоє померли вдома, третього пацієнта повернули до медустанови, але наступного дня він помер. На думку очільника обласного департаменту охорони здоров'я, головний лікар Криворізької лікарні недооцінив стан хворих. Поэтому здесь можно констатировать о том, что все-таки три случая, те, которые были, они, на мой взгляд, были недооценены главным врачом. И, в общем-то, вот такие рекомендации по заключениям тех экспертов и той комиссии, которая была проведена, мы передали на городское управление, на мэрию. И дальше ждем решения уже о тех административных мерах, которые будут приняты по главному врачу и команде медицинских работников. Захисні костюми, окуляри, пристрої для вимірювання кисню у крові отримали медики 21-ї інфекційної лікарні Дніпра. Цих речей медзаклади, де лікують хворих на COVID-19, потребують щодня. Черговий гуманітарний вантаж лікарям передали фонд Петра Порошенка та партія «Європейська солідарність». Аналогічні комплекти засобів індивідуального захисту отримають також госпітальні бази Кам'янського та Кривого Рогу. Медики 21-ї лікарні Дніпра від першого дня на передовій боротьби з коронавірусною недугою. COVID-19 передається повітряно-крапельним шляхом, тож засоби індивідуального захисту життєво необхідні. Це добре розуміють у фонді Петра Порошенка та партії «Європейська солідарність». Вони постійно допомагають медикам. Потрібні речі і в новому вантажі. Більше сотні захисних костюмів, десяток пульсоксиметрів, завезли партію захисних окулярів. І сьогодні у нас є маленька родзинка на торті. Це виготовлені волонтерами захисні щитки для того, щоб лікарі могли без перешкод спілкуватися і робити свою справу. У лікарні кажуть, у вантажі необхідні речі. Медперсонал щодня використовує десятки одноразових халатів. Бо входити до кожного відділення, де лежать пацієнти з підозрою на ковід, можна тільки в новому захисному одязі. Цього разу медикам привезли багаторазові захисні костюми. Якщо 13 разів під час обходу заходять до різних боксів наші лікарі, то відповідно на кожен бокс треба міняти. Медична сестра, ще санітарочка буде заходити з цих боксів і надавати допомогу хворим під знаком питання ковід. Розумієте? Тому ці халати, вони кожного дня, і захисні ці костюми у нас
в них є потреба, і відповідно це дуже завчасно. Дякую. Зраділи медики і пульсоксиметрам. Говорять, це зручний і потрібний в роботі з коронавірусними пацієнтами прилад. Він нужен для измерення кислорода крові. Надівається на палець, буквально 1-2 хвилини ми вже бачимо насичення. Страдають у них дихательна система, тому нам треба знати, наскільки насичена у них кров кислородом. Окрім 21-ї лікарні, таку саму партію захисних костюмів, окулярів, щитків та пульсоксиметрів отримують і госпітальні бази Кам'янського та Кривого Рогу. Ми бачимо, зараз починають як-то поетапно знімати карантин, люди починають розслаблятися, але ми розуміємо, що вірус нікуди не ділся, проблема є, ежедневно фіксується таке ж саме кількість заболівших, тому ми продовжуємо оказувати допомогу медучреждениям. Сьогодні ми їдемо ще в Кам'янське, завтра їдемо в Кривий Рог і так же саме по всій Україні. Альона Вітрова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Негайна допомога. 1 червня у Дніпропетровському центрі матері та дитини імені Руднєва відкриють нове відділення невідкладної хірургії. Воно у нещодавно збудованому хірургічному корпусі. Там працюватимуть фахівці різного профілю, від дитячих стоматологів до хірургів, які надаватимуть екстрену допомогу. У відділенні облаштували операційну, лабораторію, травмпункт, кабінети УЗД та рентгену. Обладнання для відділення закупили обласним коштом, допомагали і меценати. Там зможуть приймати до 500 маленьких пацієнтів на рік. Сейчас появляется возможность круглосуточной помощи детям с воспалительными заболеваниями кожи, с подозрением на острый аппендицит, инвагинацию, любыми жалобами, болями в животе, болями в суставах, конечностях. То есть со всем спектром неотложной помощи, которая может понадобиться ребенку от 0 до 18 лет. На Дніпропетровщині завершують реконструкцію Васильківської опорної школи. Цей капітальний ремонт вперше за 40 років закладу. Роботи у розпалі. Підрядники вже модернізували будівлю зовні, зараз працюють всередині. Замінили комунікації, осучаснили класи на 3 поверхах, музичний кабінет та приміщення для дошкільнят. Зараз ремонтують спортивну і актову зали. У школі також облаштовують ресурсну кімнату та медіатеку для особливих учнів. За весь час його функціонування капітального ремонту не проводили жодного разу. Тому можна сказати, що в нашому закладі порівняння з тим, який був, залишились тільки стіни, а змінилося все абсолютно кардинально. У нас оновився фасад, у нас оновився дах, у нас оновилися внутрішні приміщення, вони стали яскравими, красивими. І дуже приємно тут навчатися, знаходитися всім нам, всім учасникам освітнього процесу. Браконьєрство набирає обертів у карантин. За останні 2 місяці нелегальна ловля риби зросла на 10%. У період нерестової заборони рибоохоронний патруль та силовики зафіксували понад 1000 порушень, склали більше ніж 8 сотень протоколів. Сума збитків – 200 тисяч гривень. Вред наносить електроудочки на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми задержали 2 електроудочки в період нереста, де люди це скидають їх практично, дуже важко доказати по електроудочці, тому що скидається акумулятори, скидається цей самий прибор. Ми задержали буквально і на Самарі, і на Кам'янському водосховищі. Зараз кримінальне провадження. У Дніпро повертається великий футбол СК «Дніпро-1». Дізнався дату свого першого матчу після карантину. Чемпіонат України пройде 30 травня. СК «Дніпро-1» прийме на своєму полі Донецький «Олімпік». Матч пройде без глядачів. Клуби української прем'єр-ліги будуть зобов'язані проводити ПЛР-тести всім гравцям кожні 14 днів. Персонал стадіону під час матчу має бути в захисних масках. «Дніпро-1» зараз знаходиться на 7-му місці УПЛ і прагне потрапити в єврокубковий плей-офф. Нові випробування. Спортсмени всього світу пристосовуються до життя в умовах карантину. Найкраща легкоатлетка Дніпропетровщини, бронзова призерка Олімпіади 2012 року Анна Рижикова 2 місяці провела на тренувальних зборах у Португалії. Тепер тренується вдома. Знімальна група «Відкритого» зустрілась із відомою легкоатлеткою відверто про життя і спорт у наступному сюжеті.
Анна показує колекцію своїх нагород. Ось це золото і срібло – нагадування про Всесвітню студентську універсіаду. А ця масивна нагорода вищого гатунку – за перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи. Так починалася успішна спортивна кар'єра дніпровської легкоатлетки. Первая такая серьезная моя медаль, наверное, это Европа до 23 лет, когда я победила. Хотя соперницей была Аня Тетемец, моя подруга, украинка. И у нас было настолько тогда сильное соперничество между собой, что мы не замечали никого вокруг нас. Ми їхали туди, і медалі розігрувались перше або друге місце тільки між нами. Корона дистанції Рижикової – 400 метрів із бар'єрами. Її особистий рекорд – 54,35 секунди. Найкраще спортивне досягнення легкоатлетки із Дніпропетровщини – бронзова медаль Олімпіади 2012 у Лондоні в естафеті 4 по 400 метрів. Втім, для Ани не менш цінною є і срібло Чемпіонату Європи 2018 року. Турнір у Берліні став новою сторінкою у житті спортсменки, каже вона. Чемпіонат Європи – серебряна медаль, таке досягнення серйозне після травми і дало такий оптимістичний настрій і толчок, щоб працювати далі. І в цьому, в прошлому році, 7-е місце чемпіонату світу, високий результат. Все складувалося к тому, щоб от к Олімпіаді подійти в максимально хорошій формі. На минулорічному чемпіонаті світу у Катарі спортсменка вперше за 7 років потрапила до жіночого фіналу на своїй дистанції 400 метрів із бар'єрами. Цей фінальний забіг виявився найспритнішим в історії змагань. Два рази була 9-я на чемпіонатах світу і зараз теж була на грані, але пройшла по добору, там, по результату. Ну, седьмим результатом, так, седьмая и закончила. Конечно, всегда хочется выше и лучше. На тот момент девочки оказались сильнее, но я буду работать, чтобы исправлять эту свою позицію на більш високу. Пандемія застала Анну на тренувальних зборах в Португалії. Довелося скоригувати плани і повернутися додому. Зараз перестраюємо всі наші плани і стараємося тримати оптимістами, працювати над своїми якимись слабими містами, щоб на наступний рік вийти в повній бойовій готовності. Якби не спорт, Анна могла стати ветеринаром. Свого часу вона закінчила Дніпровський аграрний університет. На тот момент, когда я поступала в высшее учебное заведение, я не знала, что, как у меня сложится со спортом, поэтому это такое было распутье. Я получала образование и могла пойти по этой тропе ветеринара. Мне это тоже было интересно, я бы могла там развиваться, но в университетские года спорт пошел хорошо, и ну, однозначно я сделала ставку на спорт. Втім, чим займатиметься після завершення спортивної кар'єри, Рижикова поки не вирішила. Наразі вона думками на Олімпіаді в Токіо, яку через пандемію коронавірусу перенесли на 2021 рік. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Танцювальний марафон. Запальні танці 20 хвилин. Без перерви їх виконували представники грузинської громади Дніпра на центральній площі міста. Так святкували 102-гу річницю незалежності Грузії. Підтанцьовували і дніпряни. Святковий флешмоб бачили наші кореспонденти. Наші героїв Майдану бачила безліч заходів, флешмобів та концертів. Цього разу мешканці Дніпра могли спостерігати дійство, яке влаштувала грузинська діаспора міста на честь Дня Незалежності країни. 20-хвилинна хореографічна постановка, величезний грузинський прапор. Так вітали своїх земляків грузини Дніпра. Кожен рік проводять праздник в цей день. Завжди ми його чекаємо з радістю, з щастям. Много готуємося, много репетируємо. От в цьому році у нас возникли такие сложности, да, во всем мире. Поэтому, к сожалению, мы его отметить не можем с таким размахом, как отмечали его раньше всегда. Но для того, чтобы его отметить, не обязательно находиться в каких-то супер-класних і розкошних там условиях. Історія Грузії та України схожі, не дивлячись на відстань. Як говорять грузини, ми одна велика родина, схожа за духом. Підтримати танцювальний марафон прийшли дніпряни. Всі вони вітали Грузію із Днем Незалежності. Грузія в Дніпрі звучить, танцює, грає, учиться. В місті з усіма українцями ми не розділимо. Понад 10 музичних композицій. Їх без перестанку танцювали 20 хвилин. Долучитися до флешмобу міг кожен бажаючий. Праздник живе внутрі тебе, якщо ти щасливий, якщо ти радуєшся і пам'ятаєш об цьому дні, то не важливо,
неважно, где ты будешь находиться, ты всегда будешь рад и всегда будешь это праздновать в душе своей. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На стінах замість килимів – картини збитого кахлю. Такі шедеври створює талановита дніпрянка. У незвичну творчість жінка поринула 3 роки тому. На ексклюзивній екскурсії в будинку майстрині побували наші журналісти. Не знала, як, що, я не строїтель, думала, як-то пробувала. Получилось то, що получилось. І вийшло щось неймовірне. Саме на цьому місці 3 роки тому Наталя Мурко відкрила в собі незвичний талант. Стала робити витвори мистецтва збитого кахлю. Відправною точкою стало будівництво пічки. Разом з доньками Наталя вирішила оздобити грубу цеглу. Під рукою опинився непотрібний кахель. Так перша картина жінки знайшла своє місце. Зі стіни тепер стікає струмок, до якого прямує східна дівчина. І вже відсюди увидела, що можна зробити, як стінка була сіра, незрачна. Я говорю, давайте ще оформимо кусочок стінки. Ну, з цього кусочка і пішло туди. На одній стінці Наталя не зупинилася. Хоча не мала спеціальної освіти та жодного досвіду. Взялася за ще складнішу роботу. Із крихітних квадратиків подрібненої плитки майстриня виклала на стіні мозаїку в українському стилі. Для цього їй знадобилося 10 тисяч дрібних частинок та 3 місяці. Кафель нарізаний різними розмірами. І вже з цього вже складувалися ось такі орнаменти, ось такі рисунки, підбирались цвіта, як-то поінтересніше стало. Взимку, коли оформлення на подвір'ї призупинилося, Наталя взялася оздоблювати дім всередині. Розпочала із кухні. Я коли побачила цю картинку, я просто не могла її не зобразити тут, тобто не зробити її. Ушло сюди 3 місяці. Очень много оттенков, очень сложная работа была, очень тяжело было все это как-то собрать в одно единое. Поряд зобразила камін, як символ сімейного вогнища. Возле каміна должны спать коты, по традиции, получилось таких вот 2 котика еще. Потім перейшла до коридору. Тут вирішила ще більше скреативити. Кахель поєднала з монетами. Зібралось багато монет і от вирішила совмістити це і кафель, і монети, зробити ось таке денежне дерево. Але воно ще в процесі. Щоб це дерево приносило гроші, навпроти красується грошове жебенятко. Не знала, як, не знала, що вийде. Тобто нарисувала на стінці лягушку і от уже так цементом вилеплювала. Ідеї для картин, говорить жінка, з'являються несподівано. Мотиви підказують і журнали вишивки. Спочатку задумку малює, а вже потім оздоблює. Зараз працює над новим полотном. Народжується воно на стіні 10х3. Це буде сніжний барс, він ще в сирому виді, ще тільки-тільки. І та стінка далі, це будуть білущі лошаді, палагія, складна робота. Рідні Наталі в захваті. Говорять, ніхто більше в їхній родині не має такого таланту. Всі тільки за її творчество, її ідеї взагалі. Ви знаєте, це потрібно родитися з талантом, з видінням, з таким. У Наталі ж ще купа планів. Загорілася так, що хоче оздобити повністю все подвір'я. Якщо скінчиться місце, каже, не проблема. Головне, щоб ідеї вирували. Це ще не кінець. Це тільки початок. Останнє, це, мабуть, тільки початок чогось іншого. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Творчість надихає людей, а люди – на творчість. Нехай навколо вас буде побільше гарних людей та речей. На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим. На все добре.